Закарпаття відправило допомогу на Херсонщину. Про це повідомив Віктор Микита, голова Закарпатської ОВА. Цитую. Сьогодні відправили чергові гуманітарні вантажі для Тягінської громади. Це дві вантажівки від громад Бериївщини та Мукачівщини, ще одна від благодійної організації «Ярема Фондейшн» та вантаж від благодійної організації «Бергіївська районна мальтійська служба допомоги». Продукти харчування, ковдри, одяг, каміни, ліки, засоби гігієни, дрова та багато іншого. Усе це вже прямує до Тягінської громади. Не залишаємо в біді нікого. Робимо все можливе для підтримки наших громадян та Збройних сил України. Працюємо разом для перемоги, підсумував Віктор Микита, очільник Закарпатської ОВА.